В первую очередь я скажу то, что сегодня творится, что внутри нашего совета, что в городе, собственно, по вопросу управления молодежи, управления по делам молодежной политики, это на самом деле не то, что низко, это аврал, это катастрофа. Олександр Єгоров – постійний учасник засідань Ради молодіжної політики. У свої 17 хлопець організував для миколаївців не один творчий проєкт. Тому завжди намагається співпрацювати з управлінням молодіжної політики. Новина про призначення виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова його просто приголомшила. Тому що відкритого конкурсу на заміщення цієї посади не було. Ставить друзей, ставить знакомых начальниками управления, ИО, исполняющими обязанностями начальников управления, это неправильно. Мы, если идем в Европу, то нам нужна демократия. Виконуючим обов'язки начальника молодіжної політики Раміля Агабекова Тетяна Казакова призначила 16 березня. До цього він очолював відділ міжнародного молодіжного співробітництва. Наше право було порадити міському голові ту чи іншу кандидатуру, яку ми особисто, як молодь, як представники громадських організацій, які співпрацюють з даним управлінням, і кого ми бачимо на тій чи іншій посаді. На жаль, не сталося так, що до нашої поради прислухались. Більше того, до нашої поради навіть не хотіли прислухатися. Сам Раміль каже, що призначення на посаду для нього було неочікуваним, а пропозицію ради щодо відкритого конкурсу цілком підтримує. Моє мнение, моя цель, я думаю, цель наша – це совместно працювати. У нас є опит роботи, у нас состав нашого управління ніяк не змінився, працюємо по тому же направленню. Що стосується конкурсу, конкурс буде об'явлений властю, тобто буде об'явлений, як тільки как только посчитает нужную власть, то есть я за то, чтобы он случился двумя руками. На засіданні зібрались 14 молодіжних активістів. Після обговорення цієї ситуації планують скласти лист до виконуючої обов'язків міського голови Тетяни Казакової з проханням протягом місяця провести відкритий конкурс. Якщо, я думаю, і це буде проігнорировано, то, значить, ми думаємо, що буде офіційне обращення прямое ко всьому депутатському корпусу. Ольга Бережна, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Але якщо ви хочете спілкуватися в письмовому вигляді, то ми...